Привіт усім! Здача проекту камінна топка Brunner X-камін. Ширина каміна тут 82 см, висота 57 Камін горить класно, повільно, тобто контрольований повністю процес горіння, що в дійсності тішить і додає насолоди в процесі експлуатації каміна. Можна вибрати будь-який режим роботи каміна: інтенсивний, повільний. У даному проєкті змонтований камін, встановлений димохід, виконано систему розповсюдження теплого повітря по кімнатам. Ось всі роботи виконані компанією Камін ЦМ. Цікавить робота, цікавить монтаж. Виникли питання. Ми з радістю вам допоможемо з цим. Звертайтеся, пишіть в коментах. Будемо раді з вами працювати. Робота завершена. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякуємо. До зустрічі.